Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. 17.37, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Миронівка. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектари. О 17-й у селі Золочів Богодухівського району внаслідок обстрілу частково пошкоджено 16 приватних будинків та 2 двоповерхових багатоквартирних будинки. Друге влучання сталося в полі поблизу села Миронівка. О 16.21 у місті Куп'янськ влучання каба в спортивний майданчик на території закладу освіти. Постраждали чоловік 35 років та жінка 57 років. О пів на 15 у селі Перовське Богодухівського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок та енергомережі. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 79 оперативних виїздів. Надвечір росіяни вдарили по прифронтовому селу Миронівка Золочівської громади Богодухівського району. На його околиці зайнялась суха трава на площі 2 гектари. На щастя, без постраждалих. З вогнем боролось одне відділення рятувальників ДСНС на автоцистерні. О 16.32 ліквідована потужна лісова пожежа на території Борівського лісництва поблизу села Піски-Радківські Борівської громади, яку спричинили окупанти своїми обстрілами ще 2 жовтня. Вогонь поширився з боку Донецької області. Вогнем знищено більше ніж 1000 самовільно зведених дерев'яних забудов. Загинули 4 особи, 2 дістали опіки, 60 осіб було евакуйовано. Від ДСНС у піковий період було залучено 20 одиниць техніки та 90 рятувальників. Від лісового господарства 6 одиниць техніки та 10 працівників. Загалом зафіксовано 37 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 20 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 79 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії. Загалом відбулося 6 бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку противник 25 разів атакував позиції наших підрозділів. Основні зусилля загарбники прикладали в районах Синьківки, Новоселівки, Глушківки, Лозової та Кругляківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєнко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.